Ти там виглядаєш? Ти прокинувся, виглядаєш? Треба ліжечко нижче опускати, щоб ти не завиглядався, да? Римка. Ти там прокинувся? Не кричи. Не кричи. Що там? Не випускають руку. Що там? Ти виглядаєш і підглядаєш? Рамуль, як спалося? Вивчення ліжка йде. Підглядун, що там? Що, давай вилазити? Будемо вилазити? Чи ні? Хто там? Що за виглядом? Що там за виглядом? Не випускають? Ладно, зараз випусь. Давай.